Після інтенсивних опадів частину Тячева зазвичай затоплює. Вода стоїть на вулиці Кошута та заходить у підвали місцевих будинків. І все через проблему із водовідведенням. У дощовий період на вулиці стоїть чимало води. Вона не тільки у дворах, але й затоплює підвали місцевих, адже ні водовідливної, ні господарської каналізації на більшій частині вулиці Кошута нема. На цій вулиці дуже стоїть вода. Навіть коли сильна злива, то тут перейти на другу сторону треба обходити. Шукати місце, де можна перейти, перестрибнути навіть. Що цікаво, як розповів нам представник житлово-комунального господарства Віктор Боднар, колись вулицею Кошута протікав потічок. Через це й виникає проблема з великою кількістю води в центральній частині міста на час опадів. За радянські часи цей потічок фактично весь забудувався, перекрився. Ті всі нори, так би мовити, перекрилися і він не працює. І підтоплюються підвали, двори і так далі. Частково його можна ще побачити там і там біля будівель. Цей потічок хочуть відновити та спершу планують навести лади з водовідливною каналізацією, що планують прокладати вже наступного тижня. Розроблений проєкт, ми практично, я думаю, з понеділка вже розпочнемо повністю всю вулицю, є кілометр, будувати систему водовідведення. Якщо питання із зайвою водою вирішити зможуть, то постане нова проблема – як відновити дорожнє покриття після реконструкції. З цього приводу в Тячеві радяться з експертами та громадськістю, що краще – відновлювати бруківку чи встановлювати новий асфальт. Якщо вулицю цю мостити бруківкою, нам треба буде 6-7-8 місяців. Ми практично не зможемо закрити на такий період цю вулицю. Це є проблема, так би мовити, в двох іпостасях. Це проблема одна, що люди б хотіли зберегти. І я на цій стороні стою бруківку, але з другої сторони технічно це буде дуже важко, якщо неможливо, якщо це взагалі можливо буде, скорше всього, що ні. Закрити рух вулицею Кошута, що сьогодні єдине у місті пропускає вантажний транспорт, фактично нереально. Аби відновити бруківку, треба мінімум півроку. Тому, ймовірно, оберуть асфальт. У міській владі кажуть, це питання і надалі обговорюватимуть із громадськістю та спеціалістами.